стати на заваді будівництву газопроводу «Північний потік-2» – таке першочергове завдання Сполучених Штатів. Про це заявив кандидат на посаду американського посла у Росії Джон Салліван. Він виступив на слуханнях у Комітеті із закордонних справ Сенату Конгресу США, присвячених розгляду його кандидатури. Чиновник підкреслив, Вашингтон має використати будь-яку можливість, щоб припинити прокладання газогону та зберегти надходження палива до Європи транзитом через Україну. Нагадаю, напередодні дозвіл на будівництво «Північного потоку-2» надала Данія.